10 липня рятувальники Смілянського райвідділу управління ДСНС України у Черкаській області спільно з курсантами Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля провели профілактичні заходи з громадянами. Їх метою було попередження виникнення пожеж у природних екосистемах. Рятувальники здійснили патрулювання сіл Будки та Костянтинівка, що на Смілянщині. Також провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з громадянами щодо дотримання правил пожежної безпеки та недопущення займання сухої рослинності та сміття. Адже порушення елементарних правил пожежної безпеки може стати причиною масштабних пожеж. Також рятувальники розповіли чіткий алгоритм дій у разі виявлення невідомих підозрілих предметів, які потенційно можуть загрожувати життю людини. Служба порятунку вкотре закликає громадян не провокувати пожежі на відкритих територіях і тим самим не наносити непоправну шкоду довкіллю, власному здоров'ю та здоров'ю інших.